Добрий раночок, всім гарного дня. Збираємося в садик, в садочок, Данечку. Будемо одягати і в садик. І далі у нас справи, як завжди. Так що зустрінемося. Покажи топніки, у тебе кросовочки. Ну, бочком, як світяться, покажиш. Ну, покажи, як світяться. Топ, отак, красиво так. Ну це ж треба, щоб такі красиві були, ну. Данечки такі красиві. Мама купить тобі багато тракторців, Данечка в садику буде. Мене душа не витримує. Він так плаче горко, я не знаю, кажу. Я б, мабуть, вже й не заводила б у садик. Плаче, вчора плакав, сьогодні туди завезла, вже втікав і таке робилося, що... Просто не хоче і все йти в саді. Господи Боже мой. Хай би вже Бог помог, щоб він ішов спокійненько. П'ять у двері і така обида, і зранку ховається. Як привчить, не знаю. Там же так добре, там їх маленько діток, 13 діток. Їх там і на ручки, і вообще дуже маленько діток. Дуже гарний догляд. Я не знаю. Ну, звісно, з мамою добре, бабушка тут, а його в садик, я розумію. Мені просто душа розривається. Я б, мабуть, не віддавала б. Не витримала б. Іра теж так забирала, його забирала, заведе в садик, віщить. То вона забирала, а це каже, ну що ж, треба в садик, тому що як? Везде роботи, і туди, і сюди, мотається, і куди ж. Ну це зараз я ж теж вже буду їхати сьогодні чи завтра, вже мені треба їхати. Не знаю, чого ті яблучка висять ще, ніхто їх не забирає. Бачите, ніхто не забирає. Ой, Іра, в нас так похоже чимось, чорненьке, біленьке. Я собі такі... Що, доть? Я собі купила такі ось Puma кросівки. Красиві. Ми поїхали. Дивіться, яка хмарна сьогодні погода. Ай-яй-яй. Як казочку розказує. Ай-яй-яй. Замерзну я. Казала шарфіка одіну. Може, треба було... Ну, машина в машину. Ну, так. Да. Треба акумулятори поміняти, бо... А що, геть уже все йому скоро, так? Да? Ну, включаєш, що включає печку, і все, і світиться акумулятор. Слухай, а якщо його десь, може, там щось залічить, туди нічого? Ні, ну що ж тут заливається? Чи тут на ремонт теж не можна, так? Да? Його можна ж здати, типа, то як здаєш ще у замін. Так теж можна? Не знаю. Так. Да. Ну, ми колись купляли з татом, то ми старого віддаємо, а нам міняють там і доплачуєш чуть-чуть. Так буде якась тисяча буде за твого, може, чи десь отакого. Це хіба з акумулятором так роблять? Так, да, акумулятора забирають. Вони потім його десь, видно, ремонтують і все, для чогось вони беруть. Не знаю, треба питання, бо я не... Дивіться, будь ласка, чи ця на мене курточка не мала. Вона мені дуже сподобалася. Дуже. Там удлінений завис, тут так перешита. Рукавчика я ще закачала, бо длінний. Ось такий рукав. Вона мені дуже сподобалася, курточка. Вона теплюща така, ще. Та буду ходити такою щуплою. Ну і що? Так мені вона понравилась. Вообще класно. Що я там, десь у магазин побігти, чи я не знаю. Бачите, скільки вещей набрали класних? Ще в пакеті. Бери Вірунчика. Бери Вірунчика. Возьми одненького. Ну, попробуй.
Ну попробуй, ну. Боже, як погано хлопець їсть. Ай-яй-яй. Пирончики жару. Знаєте як? Фарш куриний. Картопля. На терточку таку, знаєте, маленьку, де морквочку терти. Ну, така тертушечка, що там дробненьке-дробненьке воно таке, знаєте. Зараз покажу. Ось на цю я терла. Не на цю, а на цю. І воно таке, получилося, дрібнесеньке. Дрібнесеньке получилось. І додавила одну велику цибуліну, стерла, посолила трошки чорного перчика і ложечку муки. Але можна муку було й не додавати. І воно, знаєте, таке ситненьке виходить, це наше блюдо. Танечка в садику, звісно, дуже сильно плакав, але виходу немає. Бабушка, гоу. Дивись, прикол. Дирунчики Святка вже пожарила, чайок вип'є. Крошечка, це не знаю, чи Даніна, чи Нікіткина. Яка різниця? Ну, комусь же вони купляли, задумана комусь була з такою машинкою. Я думаю, що це... Але ні, якась велика така. Хороша чаша. Нікіточка геть не їв. Я положила, кажу, ну попробуй, дивіться, такий гарний дирунчик. Ну з'їж одного. Боже, так погано їсть, я не знаю, що це таке. Але вермішельку добре, що з'їв вермішельки. Дві ложечки з'їв вермішельки. Гараченьку зварила. Такий добрий торт сваха вчора принесла. Якщо комусь треба буде, то я скажу рецепт. Ну, вона пішла 8 годин, а вже в 9 годин вона прийшла з тортом. Каже, за 40 минут. Дуже добрий. Пропитаний медовик. Вона щось там додавала 250 грам меду, потім 180 грам муки, потім, по-моєму, 450 грам чи скільки. Ой, 250 грам меду, 180 грам цукру, 450 грам, по-моєму, муки, 3 яйця. Треба було 4, вона дала 3. По-моєму, все, олійку і мед, доця дзвонить, я зразу збилася, мед і сода, і ще що це вона, воно кипіло, ну, є, розігрілося до гарячого. Ну, коротше, отакий якийсь рецепт. Все, вона там все перемішала і зразу спекла 4 коржа. Поки один корж на бумазі пергаментної пікся, то вона... Мазала слідуючого і поки намазала, то вже забирає з духовки готовий корж. Все. І 4 коржа вона спекла. І все. Перемазала. Перемазала сметаною, по-моєму. Боже, дуже добрий торт. Я кажу вам, такий сочний торт. Зразу кажу, це ж не треба було, щоб він стояв, пропитувався. Він зразу такий м'який, добрий. Дуже добрий. Я потім візьму рецепт та теж зроблю. Ну, дуже швидко. Каже, торт за 40 хвилин. Сьогодні ще у нас свято одне. Сьогодні день народження моєї племінниці. Вони будуть дивитися з сім'єю. Я вже привітала по телефону. І хочу ще привітати її так. Людмилочка, Людочка моя. Любима племінниця, я тебе дуже сильно люблю, вітаю тебе з твоїм днем народження. Залишайся завжди такою гарною, доброю, розумною, як ти і є. Я бажаю тобі міцного здоров'я, жіночого щастя, кохання взаємного. Щоб завжди були в твоєму житті білі полоси. Щоб завжди в тебе здійснювалися твої мрії.
щоб все було так, як ти хочеш. Всього тобі самого-самого найкращого, настрою тобі святкового, мирного неба, злагоди, всього найкращого. Ми тебе дуже-дуже сильно любимо. І до зустрічі, щоб скоріше нам зустрітися. Зараз покажу вам свої покупки. Поки нікого вдома немає, дід Нікітка. Іди до мене. Будеш з оператора. Всім привіт. А бабус? Стісняється. Я поміряю вам свої кофточки. Ну, ця ні. Ця мені Іринка мені вже давно подарила. Була в її. А я приїхала, то оділа. Ну, їй дуже тепло, тут баєчка. Бачите? Ну, вона така широка, такі якось модні. Я її оділа і ходжу у їй зараз, бо тепленько. Я поки виключуся. Ну, що буде телефон включено, я лучше виключуся, а потім вам включу зараз протру телефона, щоб краща була якість. Дивіться. Я Нікітку попитала, як це називається. Бобка, він каже, що це називається худі, так? Да? Угу. Худі. Дивіться, яка вона класна. Пошите все. Із капюшончиком. Мені Руська вибирала. Цю я знайшла, а ту другу розова чи малінова. І Руська мені знайшла таку. Принесла, каже, мама Мєри. Дивіться, яка тут баєчка. Таке м'ягусіньке, дуже ніжне, бачите? Зараз поміряю другу. Так, оце ось така ярка. Я їх називаю бобки. Тоже вона така. Свободненька, як оверсайз. Тож, такий двійний капюшончик. Такий класний. Ну, я дуже люблю так. Знаєте, навіть буває, і не треба коли і шапку одягати. Собі одяг капюшон, а курточку і пішов. Ось так, і спортивніші свої ті нові штани. І ще там такі, типу, як штани, я не знаю, з білою полоскою є. Вчора купили вони постірані. Мабуть, вже досі висохли, не знаю. Потім вже другий раз покажу. І ось таку купили теж. Худі. Таку олівку. Я не знаю, кому вона буде, кому підійде. Добре, як буде їй. Віталіку може. Ось, бачите, така. Якщо дуже це важливо, то я скажу там, це секонд. Сьогодні клас. Були дуже речі гарні і, звісно, не дешево. Але все одно не 500 гривень бобка, не 600 худі, а коштує, ну так, 200 до 200 гривень. Смотря яка важча, то дорожче. Ну, 330 гривень за кілограм. Так, теж ось такі полоски, шви. Така олівочка. І хороша теж. Тож ось, дивіться, бачите, який одяг. Тож баєчка. Ну, що там казати? Речі класні. Дуже класні. Так. І ще зараз вам покажу. Ну, ви бачили ще мою обувь. Я сьогодні вам показувала Пуму. Ще зараз вам покажу. Знаєте що? Курточку. Ну, не одну. Якби тих грошей було багато, то я стільки б йоб накупляла. Стільки було всього. Дуже класні спортивні штани. Оці такі, знаєте, вони бежеві. Потім можна підібрати теж цю фуді, таку, як костюма зробити. Знизу на штанах резинки або манжети. Потім білі такі, під низом баєчка і
І на одній стороні, отак, на ногах, от такі, як ідуть, як квіти, жіночі, ну дуже класні. Теж покажу вам курточку, вона йде як бомбер. Бачите, я не знаю, на кого підійде, тому що я міряла на себе, і щоб був длінний рукавчик, розмір я не знаю. Я міряю на себе і все, тому що розміри різні. Ну, не секонд. І вона проти наших магазинів, оця курточка набагато дешевша. Вона не 1000 стоїть, а сотні. Я не могла її не взяти. Бачите, вона така, як під кожу, але не в кожу. Легенька, мене Ігор попросив, каже, мама, мене та дута є. Я ось так міряю, бачите, отак ручки. І якщо в мене руки ховаються, значить рукав буде. Що на Ігора, що на Віталіка. Ось так, я защебаю. Ось така курточка. Карманчики на замочках. Я думаю, мені тут же ж грудів, їх нема. І ця курточка буде класна. Можна так її, ну, якось так. Такі покупки. Це як всесезонна курточка. І покажу ще я зимню курточку, але легеньку. Ця курточка йде з капюшоном. Тож у нас такі курточки по 1500 і по 1600 і по 1700. Ця курточка по розмірах, вона менша. Це розмір 50. А та курточка, що я мірила, 54. Ну, по розмірах вони не совпадають чомусь. І ця курточка з капюшоном. Тож я таку взяла, що бачите, вона, ну, вони ж віщі, вони можуть її якось ось так носить. Я думаю, більше не треба. Була й більше. Але я домовилася, сказали, якщо що, то можна її поміняти. Вони знають доцю. Доця там теж завжди купує. Це одяг новий. Такий. Не знаю, думаю, довга не буде. Якщо щось, то можна її, може, і отак зробити. Не знаю, це обикновена, недорога така. Тепла курточка, вдобна. Звісно, можна купити круту курточку. Там вона вже буде стоїти тисячі, але нам зараз не до того. Просто, щоб були речі новенькі. Ось такі. Треба 10, є в новеньку. І все. І не треба. Його того всього дорогого. Старатися, щоб бачити, вона легесенька і класна. Не знаю, мені ця теж дуже сподобалась. Іра моя сміялась, каже, мам, як ти купляєш, ти ж не знаєш, бачите. А тут розмір 54, туди ж коротший рукав. Але його хватає, якщо я так його, о, так же само. Ну, ця може чуть щільніша. Вона защібається. Ось така курточка. Вже бачите, скільки я вам обнову показала. Я стільки зекономила. Зараз я вам ще покажу. Курточку я взяла. Це сьогодні я брала нові, а вчора я взяла ось таку і вже ми її постирали. Вона тут може чуть, хоча вона вже майже пошла. Ну, можна сказати, що вона суха. Я не знаю, на кого вона буде. Це курточка із секонд-хенда. Вона трошки є малувата. Тут зразу якість відрізняється. Дивіться, який тут замок. Двойний, класний. Мона ось так робить, щоб понялися далі в автобусі. Ось так розсібну, щоб тобі не мішало. Хоп, защібну і все. Вона отак на мене. Я не знаю, на кого вона підійде. Тут взагалі нічого немає. Взагалі нічого, щоб там щось не так. Усе дуже класно. Манжети такі є. Ось так кліпучка. Якщо треба щільніше рукавчика зробити. Ось так. Тут карманчик такий. Знаєте, щось треба гроші положити. Дуже глибокий. Вона така, знаєте, на мене щупла. Ну, я думаю, може на когось вона підійде. Ну, вона сама менша за ті курточки. Я не знаю, я не могла її не взяти. Вона 200 гривень. Ось, бачите, коштує. Як її не взяти? Навіть я її одягну і, раді Бога, яка різниця, що мужська, нічого страшного.
Ось так то, мої хороші. Показала вам. Ну, ще покажу. Це вчора теж я брала з цією курточкою штани. Це вже вони постірені. Зараз я вам покажу. Вони ось такі. Дивіться, яка тут ось. Поняли, якийсь як ото тоненький такий замш. Він як шаруєш, він як робить відтінок. Ось так перешито. І так, як така дуже ось така широка вставка. Ну, це лосіни. Дуже класні. Тоже це ми брали як сток, дешеві такі речі. Тут вони, ну, висока посадочка. Ну, і ще там з білими полосами є штани такі. Я вже понабирала стільки, що хватить. Так що, до зустрічі. Ну і все-таки я вам покажу ці штани. Я їх забрала, вони вже висохли. Ось такі вони. Коротенькі, вони йдуть по косточку. А такі потайні карманчики. Тут вони без замочків. Тут карманчики є. Тут ось так зроблено. І тут можна ремня. Бачите, носити з ремнем штани. Вони як під резиночку, якось так. Ну, класні. Вообще штанішки. І ось з білими полосами. Ну, такі штани класні. Такі покупочки. А так купиш, віддаси тисячі і буде одна вещь. Ну, звісно, тут дуже багато вибору, дуже багато всяких магазинів є. Ну, треба, щоб теж були гроші. Коли щось хороше купити, це треба, щоб був той день привозу, щоб вещі речі люкс, там сток. І коли йдеш ще зразу, зраночку, то можна щось знайти. Люди покупляли собі, знаєте, зараз оці такі модні барашки, шубки, потім куртки комбінірувані. Ну, на жаль, я курточки собі не купила. На секінді там були, я ж ту білу міряла, але вона буде не виходна, вона дуже класна. Там була етикетка, я не знаю, чи я вам показувала взаді. І вона мене як мене зжала. Якщо навіть їхати в машині зимою, буде холодно. Ну, я собі дивилась в цьому магазині, що брала хлопцям курточки, то світу нема. Виключили світло. То мені не підійшов розмір, а ті, що підійшли, то... Бабушка, я же казав... Тихо! Бабушка! Мої хороші, я не доказала, у нас нормально світло виключилось, і я не можу більше знімати. До побачення, до зустрічі, дай Бог, всього доброго.